призначений лейтенант Вовченко Олександр Анатольевич. Он постоянно был с вами на улице. Он выполнял все поставленные на него задачи, как положено. Он показал себя в городе Киеве как хороший командир роты, который всегда прикрывался про свой личный состав. Он выполнял задачи на должности командира батальона в городе Харьков, набирался опыт. Ребята молодые, может быть, не такие опытные, но они горят, они хотят. Я думаю, что он справится. Я бы его не назначал на эту должность, не, может, сомневался. Особенно в Луцке. Было принято решение Антона Ивановича назначить начальником управления города Кировоград. Кировоград больше, более проблемный, там выше криминогенная ситуация, он уже, соответственно, имеет опыт организации работы управления. Дорожня обстановка, знаки, розмітка – це одне з самих болючих. Ось. Друге, будемо налаштовувати нормальні відносини з судами, тому що ви самі знаєте, ви постійно у нас берете статистику, дуже багато скасованих постанов, незрозумілих причин. Це питання дуже обурює там і патрульних наших, і так далі. Це ці два питання, які самі перші. Які робота в управлінні організована нормально. Антон Іванович разом із хлопцями, заступниками, зробили дуже велику роботу. Робота організована тут нормально. Тепер зараз треба зробити роботу на вулиці в основному. Зараз 153, зараз почалися відпустки деяких людей, 153 людей. Ну і плюс у нас на должності начальника управління, командира батальйона, його заступників, управління патрульної поліції города Ровно перейшли ребята з Луцького управління.